Дрон. Давай, пидорал. Зараз нехай пролетить і продовжимо. Все, погнали. Здравствуй, Валерій. Бажаю здоров'я. Друже, ви останній? Ви останній? Почекайте, хай пройдуть вперед. Дистанція не менше 15 метрів. Хищні грулі. На зв'язку. Дякую. Наші дії. Хищник, це аптека. Так, друже. Всім сісти під дерева і чекати. По нам працює кулеметник. Вести тільки прицільну стрільбу. Передайте далі. Не палити своє місце знаходження. Арта відпрацювала чітко. Прям настільки влучно. Так. Мені прямо сподобалось. Спалився гандон. Нога зломана і спина. Яка воїнська честь? А у нас немає. В числі якої воїнської часті ти сюди прибув? 50 мотострілковий. Мотострілковий. Що по вооруженню? По вооруженню? Приїхали, неділю позанімалися. Що у вас по вооруженню, по тяжелій техніці? Що? Два танка згоріли, от недавно. Які? Наші. 64, 72. Какой танк? Танк. На меня смотри. Какой танк? Я не знаю, товарищ командир, не знаю. Имя, отчество командира батальона? Отвага только знаю. Что отвага? Позывной? Позывной. Чье-то имя, отчество знаешь? Командира воинской части, командира батальона, командира роты, отделения. Чье-то имя? Не в натуре. Что у вас было по вооружению? БМП. Рот закрой. БМП были? Нет, БМП не было. Что было? Танки. Кроме танков. Танки были ваши? Да. Или другой части? С другой не части, они приезжали на подмогу. Здесь приезжали на подмогу. Нихуя. Что у вас было на вооружении? Птуры были? Да. Какие? Как называется? Я не знаю, как они называются. Большой?
были большие... Слово «корнет» слышал? Корнет. Слышал? Я скрипучки... Слово «корнет» слышал? Нет, скрипучки только слышал, командир. Что скрипучки? Пшу. Слово «корнет» слышал? Нет. Сколько вас устояло? Ну, вот сейчас, когда я там еще... Около 80 человек. Около 80... Рота. Где было КСП батальона? Вот где 6-я рота. Как называлась позиция? Как вы ее называли? Ты говоришь, был в тюрьме? Как ты сюда попал? Вагнер? Нет, нас отправили в лесополосы окопы копать. С заключения отправили в Украину копать окопы? Не в Украину, в Луговое. Луговое, я знаю, это подкоп. Луговое, это Украина? Я не знаю. Ты отбывал заключение в тюрьме. Где? В каком городе? ФКУ, ИК-9, город Пермский край. Так, в каком месяце тебя оттуда освободили и направили сюда? В мае. Май какого года? Этого года. Этого года. Нас отправили на месяц. Тебя спрашивали или просто отправили? Нам сказали, вы будете все копать. Вам озвучивали какие-то вещи, типа, поедешь в Украину, будешь копать, вместо того, чтобы сидеть в тюрьме, потом вернешься, освободишься. Было такое. А теперь скажи, как именно было? Они пришли, приехал полковник какой-то, говорит, пацаны, надо копать окопы нам. На зону приехал, да? Или в колонию? Где ты был? В колонию. В колонию приехал. Так. Тебе уже дали попить. Неплохо просто. Разговаривай. Разговаривай, дадут еще пить. Друже, дай ты ему кувток. Руки. Обережно, чтоб не вылилось. Все, хай ковтає. Приехал полковник, озвучил предложение, и ты согласился, так? Нет, нас собрали все, кто здоровые были. То есть без разрешения вашего? Вечовым нельзя, туберкулезникам нельзя. ВИЧ, гепатит, короче, им нельзя. Собрали из... Были такие, которые сказали, мы не хотим. Да. И их все равно отправили? Конечно. А что озвучили? Что озвучили, вы будете делать? Копать окоп. Где? В Васильевке. Сказали, что это Украина? Нет. Сказали, врешь. Я клянусь мамой. Они сказали, будете послушай, копать в Васильевке. Послушай, ты кто по национальности? Я русский. Не русский. Куда? Не русский. Ты россиянин. Я куда? Ты россиянин, правильно? Да. Так что твое слово не стоит ничего, чем бы ты ни клялся. Ты знал, что тебя везут в Украину? Нет. Когда ты узнал, что ты в Украине? 12 мая мы подписали приговор. Ой, этот пакт. Нам выдали жетоны, короче. Ты подписал пакт? Жетоны выдали. То, что мы, добровольцы, идем на полгода копать. Зачем ты подписал, если ты не хотел? А у нас все подписали. И что все? Ты мог не подписывать? Мог. Почему подписал? Не знаю, товарищ командир. Стрелять я ни разу ни в кого не стрелял. Вообще похуй. Помнишь? Да, братан, який добрый зброя. А мы автоматы. Він імені командира свого не знаю. Какой автомат был? Какой калибр? АК-12. О, блядь. Так они заедают. Говну надавали, блядь. Когда ты узнал, что ты в Украине? Когда приехали в Ростовскую область. Когда вы приехали в Ростовскую область, что произошло? Что произошло? Вы узнали, что вы нам едете в Украину? Сделали карточки, заработные карты. Так. За что мы будем получать? Так. Все подписали, то, что мы перевелись в ИК-12 Ростовскую область. Курирует он нас. Мы не освобождены, а он у нас курирующий. И все, и отправили сюда. Когда тебя завезли сюда? Дней 5 назад. Где стоял до этого? Далеко? Долго ехали? Нет. До Токмака 100 километров. Возле Токмака стоял, да? Что видел в Токмаке? Какое вооружение есть в Токмаке? Что ты видел? Танки, БМП? Да хуя, что видел, товарищ. Да хуя? Да. Очень много? Могу показать, где даже. Там пиздец, как до хуя его в поле стоит. Там эти грады стоят, там что только не стоят. Хочешь жить? Хочу жить. Вы меня здесь и спасли, только перевязали. Ну смотри, шанса выжить у тебя немного. Мы очень далеко. Нести тебя никто не сможет. Понимаешь? То есть тут пешком дойти
Очень тяжело. Очень тяжело. Мы сюда идем уже 8 часов. Только сюда дошли. Никто не будет тебя нести. Ну, помогать будут, у меня нога сломана. Никто тебя... Она вот так у меня вся. Не донесет. Ты не пройдешь. Никто не будет ради тебя рисковать жизнью, понимаешь, да? Меня уговаривать не надо. Тебе в ту сторону, а я иду в ту сторону. Парни рассказывали, короче, то, что они их куда-нибудь отправят, а вернуться, не вернуться им уже похуй. Они говорят, мы вам все подмогу сделаем, все будет подмога у вас. В итоге никакой подмоги. Еще, и там, давай так, так. А теперь скажи, пожалуйста, если твоим соотечественникам, твоим командирам на тебя похуй, почему нам должно быть на тебя не похуй? Хотя бы один аргумент. Почему мы должны рисковать? Потому что я... Почему мы должны рисковать своими жизнями, чтобы пытаться тебя отсюда вытянуть? Ну смотри, я, ребята, вон те, и мы не садисты. И украинцы не россияне. Поэтому ты живой, поэтому тебе дают воду. Поэтому тебе оказали какую-никакую, но медицинскую помощь. Но если мы не убьем твоих друзей, ты просто умрешь. Потому что тебя мы не сможем отсюда эвакуировать. Послушай, это война. Тут погибают люди. И все. Понял, да? И ты просто можешь быть одним из них. Люди на войне страдают. И ты сейчас страдаешь. А кто начал войну? Именно так. Путин. Поэтому ты просто терпишь все тягости и лишения воинской службы и просто надеешься, что у нас удастся сделать нашу работу, и ты доживешь до этого дня. Ты тут остаешься с ребятами, да? А я иду на штурм. Так, давайте я так вот, все, что там мне надо знать, я и без себя знаю. И про 19 человек в том числе. Поэтому не меня тебе надо просить, а тех ребят. Я с ними поговорил. Чем могут, они помогут. Почему? Потому что мы люди. Потому что вы люди, а там нет. Именно так. 1995. Ты младше меня. Пиздец. У меня мама дома. У всех мама дома. Кроме тех. Ты знаешь, сколько мам, сыновей, дочерей убила ваша армия? Много. Пидорасы они, потому что... Так вот, лежишь, терпишь и молчишь. Давай, блядь, пули. Один червоний, один контужений. У червоного що? Осколкові. Бліндажі док зайняв, все стабілізував. Осколкові в голову, в руку. Дай, пропусти мене, я туди. Да, давай, друже, треба рухатись. Так як ішли тут, у вас не виможете. Льос. Ви ні, чоловіки, ви ні. Балу виведе поранено. Льос! Хлопці, пішли. Там юна нема вже. Ну, там з головою їм важко, ну, треба більше спеціально. Все, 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 приділяйте їм увагу. Бойовий медик взводу чи роти? Госпіталєр. А-а-а.
Дякую, дякую, братан. Щиро вдячний за допомогу. Щирий, щирий, тобі потрібна допомога у просуванні? Потрібна. Любер Тілис, може підняли ось одного? Ну тут без варіків, нам треба просуватись вперед. Давай ставимо два кулемета на два сектори. Запрошую артилерію. Артилерія так працює. Ні, я маю на увазі, нехай попрацюють концентровано і дуже динамічно. В короткому проміжку часу. І починають хуярити кулемети. І ми забігаємо трьома групами. Друже, передавайте по радіостанції, що чуємо гусеничну техніку. Ромео, чуємо гусеничну техніку. Чуємо гусеничну техніку на схід від нас. Ара, запитай, чи ідентифікували гусянку. Може це танк, блядь? Так. Старший, зараз її буде розбирати. К2, ви. Скільки зараз груп в'язано в бій? Дві групи точно, ну, з нашого напрямку. Третя до них рушила, не знаю, чи вона вже зав'язувала. А тут і звідси хуярили, і вони десь в поле виходили. Ці чотири лісосмуги, вони, по суті, є чотирма окремими лісосмугами. Бо немає хрестовини, яка їх з'єднує, так? Ну, там тежка. Там буде тежка. Я маю на увазі, немає траншей і немає зеленки, яка їх з'єднує, так? То це треба бігти. Дивіться, зараз тут НАТО дохуя людей. НАТО дохуя. Давайте кажіть їм, що один, дві людини тут на позиції, і ми троє, бо ми біжимо. Всі інші хай відтягуються назад. Прийняв, ми можемо закріпитися на Т-образній посадці, як прийняв. І тримати два напрямки. Ми можемо закріпитись на Т-образній посадці і, блядь. І тримати два напрямки на схід і на південь. Схід і на південь, як прийняли. Це підери кричать? Путін хуйло! Братан, до мене! Сюди! Де ти? К2! Іде! Так, К2, де ти? У шостої роти є термал. Значить, дивись. Береш 5 чоловік разом з собою. Заходите в цю лісосмугу, закріпляєтесь в ній. Ваша задача – закріпитись і пройти на 20 метрів, і там ще раз закріпитись і стояти. Плюс. Якщо знайдете якісь укріплення, окопи, вообще заєбісь. Плюс. Але не на початку. Зайшли, 20 метрів, закріпились. І дивіться під ноги. Є тропа – заєбісь, піздуйте тропою. Добре. Друже, дуже швидко. Плюс. Погнав. Друже, давай ниряємо. Там попиздимо вже всередині. Так. Тепер. Так. Фу, блядь. Так. Ой. Вибачаюсь, хлопці. Щиро перепрошую. Так. Підніміть руки, хто не готовий зараз і бачитись. Що? Хто не готовий зараз і бачитись? Хто боїться, хто не тяне? Є такі? Голосно скажіть, я, якщо є. Тут всі бояться, але я готовий. Всі готові йти? Все, заєбіть. Тоді беремо по лівому
Лівий фланг у нас найбільш вразливий, бо ми не контролюємо ту зеленку. Так. Правий фланг, з правим флангом у нас порядок. Тому ми беремо кілька засобів, які в нас є. Воги, гранати. Це по нам, так? Так. Автомати. І починаємо вести методичний вогонь, регулярний, туди. В цей час дві групи, по дві людини. Обережно, тихенько. Попід посадку з правої сторони, підповзти. Я дам свисток. Ви підповзаєте, закидуєте туди гранати. Гранати вибухають. Ви туди закочуєтесь і двійками йдете в різні сторони. І йдете рівно до першого повороту і зупиняєтесь. Так. В цих двох двійках поповзу я. Хто ще зі мною? Три людини. Ніхто? Я ще в такому не участвував. Ну, блядь. Я понімаю. Хлопці, дивіться, тут все дуже просто. Ми або готові ризикнути і йдемо з нахрапом, або відходимо. Або відходимо, бо нас рознесе артилерія. Все дуже просто. Я готовий піти з вами. Я не озвучую плани, блядь, які не готовий виконати сам. Чи він ризикований? Та я ж нахуй ризикований. Нас хочуть вбити, блядь. А ми їх нахуй. Це для когось новина? Давайте. Я не буду вас ні до чого змушувати. Я ще раз запитаю. Якщо ні, то, пацани, ми відходимо. Ми відходимо, бо нас рознесе артилерія. А втрачати вас просто по-тупому, блядь. Висмикніть чеку. Висмикніть чеку, блядь, всі. 300. 33. Добрий ранок, друже. Добрий ранок. Ну що, готові наступати? Доброго дня. Слава Україні. У нас учора була доба штурмів. Ми просунулися дуже далеко, дуже глибоко. Пішки. Тому дуже втомилися. Зараз
Видосы я снимаю с пидорских окопов. Вот. Видосы я снимаю с пидорских окопов. Тут зараз купа их трупов. Ще, слава Богу, не смердять. Вот. Але ми зараз з боями будемо просуватися далі, вглиб. От, очевидно, що це буде не швидко, бо оборона у них тут дуже щільна, дуже якісно вибудована. Тому етап, коли трупи почнуть смердіти нам тут, на жаль, скоріше за все, ми застанемо. Але загалом, ці негативні нюанси, говорять нам, є ознакою того, що ми успішно робимо свою роботу. Semper Audentes. Окрім цього, ще забув сказати, крайня позиція, яку ми вчора взяли, там була дуже маленька траншейка, але ми мусили всю ніч провести там, обороняючи її, ну, щоб зараз посуватися далі. Зараз, буквально через 5 хвилин, ми збираємося на наступний штурм, далі, наступних позицій. Підери про це не знають, ми все зробимо очень-очень секретно. Проповземо до них двома групами, от, і, дасть Бог, застанемо зненацька. Та, коротше, були ми змушені залишитися на цій позиції на всю ніч. От. Траншейка вузенька і вся усипана трупами підерів. От. І, ну, очевидно, там намагалися якось спати по черзі, відпочивали. І, власне, ми в буквальному сенсі спали на трупах. От. Такого досвіду я ще не мав, чесно кажучи. Ну, прямо безпосередньо, прямо спати на трупі. Ну, що вам скажу. Зато мегенько. Це підерська вода? Да, там ми тільки що її. Ну, ладно. Раз ви вже спробували, блядь, то я до... Сухпаї трошки поїв, та й не? Ні, ну сухпай ми запечатані. До речі, чи є вода? Вода пітіває. Блядь, прям з Росії навіть воду гонять. Та не факт, може десь. Тут заводик. Наклейки клеють. Спиниці набирають. Точно, бачите, от недарма, недарма, блядь, ви офіцер. А я, блядь, сержантюга нахуй. Не надо подъебать офіцера. Бля, отут не, отут ні. Під'їбать офіцера, то, блядь... Це святе для сержанта. 4 чоловіки. Слухайте мене, будь ласка, хлопці, щоб я... Ми ліземо тудою. Заєбісь, він в'їбав. Де ви бачите? Де? Там, в полі. Ну він, ну танчик теж бив по... Пару раз туди в'їбав. Ну це поряд з тою позицією. Да. Так от, давайте, 4 чоловіки повзе по тій стороні. Це я, головний сержант роти, К2 і з нами медик. По цій стороні повзуть ви. Як вас звати, друже? Роман. Роман. Ви повзете по цій стороні. Страхуєте нас? Якщо ви чітко бачите, що це підар, бо ми перші приймемо бій, а ви собі тихенько-тихенько повзете. Саме повзете. Всі повзуть. І хуярите їх. Не чергами, не починайте там, блядь, какафонію влаштовувати. Пам, пам, все нахуй. Контрольована двійка, все, підер впав. У вас зв'язок. Наші групи комунікують максимально тихо, максимально обережно. Повзуть або, ну, максимум, це на півприсядки. Максимум. З різницею в хвилину. Біжимо до тієї траншеї. І потім
з різницею в хвилину, ми починаємо висуватись і десь тут зустрічаємось. Дуже важливо, щоб ніхто нас не засік. Бо у них тут точно є хтось, хто спостерігає. Ну що, воїни Рохана, всі готові? Так. А, блядь, це ви свою голову, на м'яку голову підера поклали, так? М'яєнька. Ай, блядь. Як, сука, як жилья, блядь. Ви йдете пішки, буквально от до розрива першого. Ага. Там ви падаєте і починаєте повзти по лівій стороні від лісосмуги. Але головне дуже тихо. Максимально тихенько. Не по сухостою, не по гілкам, а по травичці. Бо нам дуже важливо, щоб бій ініціювали ми. І ми шукаємо стежину всередину. І щоб там було видно їхню траншейку якусь. Зупиняєтесь біля неї. Ми усі підтягуємось до вас. Теж дуже тихенько, ползком. Тобто ви тихенечко перевіряєте, а ми тихенечко по кроку вперед і криємо вас. Знаєте, я блядь, піздець, як поважаю саперів. Ага. От просто піздець. І я зараз, ну це не заради там червоного слівця. А це реально так. Ви, блядь, одні з найпотужніших людей, блядь, в армії. З найсміливіших. Успіхів вам, друже. Так, К2. Тримайте від нього дистанцію 5 метрів. Запитай, наші є в лісу смузі? Я бачу одного. Чувак. Блять, долбойоби, я його ледь не застрелив зараз. Перший ДСПР, і ми з тобою його прикриваємо. Ви криєте нас згори. Ти усе це контролиш, як найголовніший в цій історії. Сапер. Блять, сапер. Друже, ти криєш той сектор. Я крию тил. Ти проходь. Та куди хочеш, де бачиш, блять, стежку, там і розміновуй. Я туди пролізу, подивлюсь траншею. Ти крий той сектор. Пройди трошки вперед, щоб тобі було видно туди. Друже, туди. Давай, прихнись.
Тут пробігаєте. Вас втомиться рука, і ви почнете забивати хуй, і не крутити поглядом. Ви стаєте отак і дивитесь головою. І тільки ви щось бачите, у вас приклад, друже, приклад вже в плече. І коли ви бачите щось, ви за пів секунди вскидуєте. Зрозуміло? Диви, братан, ти стоїш так високо, як можеш, і стріляєш я справа, впритик до тебе, нижче. Поняв? Поняв? Все, пішли. Уважно дивись під ноги. Якщо листя десь накидане, щільно не наступаєш. Розвантажка. Не повертайся. Як же ж ти падаєш? A few hours later. Так драпали, блядь. Шматьо своє, блядь, позалишали. Кросовки, блядь, труси. А тут у нас, тут командування жило. Тут, я так розумію, також жив хтось, хто... з Кавказа. Вони себе називають Ахмат Сіла. Не зрозуміло що, бо Ахмат це чай. Але ну, Бог з ним. Кожен дроче як хоче. Здравия жила! Та сиди, друже, сиди. Що, присаджуйтесь. Присаджуйтесь на російський цинк. На постріл. На постріл. Ну біжіть на пост. Патрони. Патронов просто звізді, жопа й жуй. Оті всі ящики, усі з набоями. О,
Це трофейне. От, СВД-хи. От. АК-12. Короче. Ну, це не російське, це наше. Бої, блядь. Так, що, набоїв до хіра. А, так, важливий момент. Зараз. Де? От. От, блядь. Контрнаступ іде успішно. Слава Україні. Так, що там далі? А, темно, блядь. А, ліхтарик не працює. Та й не піду я туди, бо ту ділянку ми ще не продивлялись. От. Щоб на цьому стрімі не закінчився. На віки вічні. От, з прицілами. От, ми і труби собі заберемо. І... Ми спочатку знайшли один приціл окремо. От, потім трубу окремо. Потім трубу разом з прицілом. Коротше, тепер у нас і приціли, і труби. От, подивимось на міру їх пошкодження, але оцей, цей, в хорошому стані. Так. Чуваки, а ну, покажіть кальян. Кальян, тащите. А ну, дай. Ну-ка, соберите его. Так хорошо, он собран. Хотите забить его? А вы какой вкус полюбите? С тушенку, да? Шматьё своє все, сука, позалишали. Все вихуёбиш нам в жахливому комке. От, блядь. Кальян такий яблочний. Це що, вона? Бритва? Так, вот так москалі віддихали. Та які москалі? Це тут сиділи кадирівці, а москалі їм цей. Може вам у гальки піднести? Який вам табок? Такий хороший? Халдей, як чи, чи як там кажуть всіх, так? Халдей, одним словом, та й все. Відпочиваєте? Так точно. Тушонку їхню їдимо. Оказалося, неплохая. Черновці сказали, непогано.